Шосткинські поліцейські затримали жінку за вбивство співмешканця. З метою приховування своєї причетності до вбивства, жінка повідомила до поліції про те, що її співмешканець вчинив самогубство. Однак залишитися невикритою зловмисниці не вдалося. Правоохоронці затримали її у процесуальному порядку. Ну, от так, я ж... Ну, так і тримайте. І то, думала ж, не сильно, і не смертельно. А бачите, що натворила? У ході проведення слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили, що під час розпиття спиртних напоїв між 44-річною жінкою та її 38-річним співмешканцем сталася словесна сварка. Агресія переросла у поножовщину. Жінка була негайно затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У ході огляду місця події правоохоронці виявили та вилучили рушник та ніж з нашаруваннями бурого кольору. Усе знайдене було направлене на експертне дослідження. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили жінці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за статтею «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.